Ви ще сказали про те, що є військова складова в цій операції, є політична. Можливо, ви нам трохи роз'ясните, що мається на увазі. Тобто, стоїть питання про те, як надалі існуватиме сектор Гази і взагалі палестинське утворення? Так, дійсно. Це питання потрібно буде вирішити. Це питання чисто політичне. Зрозуміло, що в нього є військова частина, тому що без неї, без цілового рішення нічого іншого не буде. Після вчорашніх подій це вже зрозуміло. Якщо на всі роки з 2005-го, коли Хамас прийшов нібито демократичними виборами до влади, і поки він не розбудовував і розвивав свою інфраструктуру терору як держави терору, ще були якісь намагання, те, що колись Беньямін Нетаньяху називав управлінням конфлікту. Ми жили в тій концепції, що конфліктом можна управляти, що Хамас наприкінці не хоче. Точніше, він хоче, він заявляє у тому, що він хоче знищити повністю Ізраїль як державу і євреїв також, але зрозуміло було, що він на це не спроможен. Він зараз на це не спроможен, але якщо залишити ситуацію такою, як вона була, намагатися її просто спостерігати і гратися з ними в раунди, один раз вони, один раз ми, окей, в лінеарному розвитку ми дійдемо в слідуючий раз через стільки ж років, через 10 років він зможе вбити 5 тисяч ізраїльтян, а потім ще. Тому я думаю, що на це уряд більше не буде ні згоден, ні спроможен. В політичному плані, якщо він вирішить не знищувати Хамас, це буде його останні роки у владі. На слідуючих виборах вони не зможуть виграти. Люди запам'ятають це. Весь електорат, навіть той, який називається правим, їх підтримує зараз. Тому так, окей, дійсно стоїть таке питання. Додам вам ще, що Хамас зрозуміло, що хоче не просто поліпшити свої позиції проти нібито опозиційного ісламського джихаду у секторі Гази. Він також дивиться на Західний берег. Його мрія захопити Західний берег також, але йому для цього не потрібно ніяких військових дій. Йому потрібно військові дії проти агресора, проти Ізраїля. А таким чином він буде мати перевагу в електораті, молодих людей, яких на Західному березі більшість, дуже палестинці, вони дуже мало молоді, дуже подібні на Казахстан, наприклад, дуже багато молоді неодруженої в соціальному своєму середовищі. І тому, коли Абу Мазен, а він людина літня, залишить свій піст, чи по природних причинах, або помре, чи просто не зможе більше керувати, це декілька років, як ми розуміємо, то Хамас займе і Західний берег. Тому цього неможливо допустити. І тому так, зараз є нагода вирішити питання, як я говорив, чи по-перше військове, а по-друге політичне. Пане Арію, скажіть, будь ласка, а яка роль Ірану в тих подіях, які зараз відбуваються, і чи ця ситуація відбуває якось ситуацію в відносинах між Іраном і Саудівською Аравією та відносинах між Саудівською Аравією та Ізраїлем? І немає прямого впливу, тобто Іран не передає озброєння, і, можливо, не таким чином, як ми себе це уявляємо. Можливо, десь він купляє, потім передає, можливо, технічні технології, це приходить через Філадельфійський коридор, окей, і так далі. Але не напрямки. Зрозуміло, що вони і проксі, такі як Хізбала, підтримує Хамас. До речі, я хочу вам сказати, що те, що було сьогодні, обстріл з мінометів, вони стріляли тільки по військовим. Як ми це розуміємо, вони роблять це тільки, бо вони повинні, вони не можуть залишити нібито своїх братів-терористів, окей? Але з іншого боку не хочуть вдати такого удару, щоб Ізраїль зрозумів, щоб Ізраїль сказав, окей, по-перше, Хамас, а ви інші, слідучі, окей, бо Хезбала не зовсім хоче воювати зараз. Тому вплив Ірану, він існує, але він такий
скажімо так, другого плану. Те, що вплинуло більше на ситуацію, це дійсно бажання Саудівської Аравії йти на нормалізацію з Ізраїлем. І тому Хамас опинився в ситуації, коли він з одного боку повинен, а з другого боку виграє і хоче бути тепер лідером, захисником, головним захисником палестинського народу. Це також приєднується до того, що я щодо його впливу на електорату. Це дуже така виграшна позиція, коли він говорить, він вже почав її використовувати ще з 2019 року, коли він говорить, ми єдині насправді мусульмани, які захищають не просто Ел-Аксу, тобто третю по важливості святиню ісламу, а ще єдині захисники палестинського народу, єдині, які приведемо його до незалежності, а потім знищимо Ізраїль. Чи потім знищимо Ізраїль, а потім додамо незалежності. То в таку гру і грає Хамас. І він тільки не зовсім зрозумів. Я так думаю, що він помилився в плані того, наскільки міцною буде відповідь Ізраїлю.